І кіровоградські профспілки вимагатимуть від уряду повернути право регулювання цін на соціально значущі товари. Про це говорили під час засідання Ради Федерації профспілок області. Також підняли питання безробіття, оподаткування, пенсії, заборгованості по зарплатам, безпідставного підвищення цін на продовольчі товари і прозвітували про вжиті заходи. Ми здійснили цілий ряд конкретних заходів, аби підтримати місцевих товаровиробників, забезпечити їх роботу. Це і звернення про унормування відключень електроенергії, непідйомність тарифів на енергоносії і вилучення валюти у товаровиробників і багато інших проблем, які виникали в процесі роботи.